Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо вивчати кут між прямою та площиною. І перше, що нам потрібно знати, це якщо пряма паралельна до площини або пряма належить площині, то кут між прямою і площиною в такому випадку дорівнює 0 градусів. Друге, якщо пряма перпендикулярна до площини, то кут між прямою і площиною дорівнює 90 градусів. І третє, якщо пряма перетинає площину, але не є перпендикулярною до неї, то кут між прямою і площиною – це кут між прямою і її проекцією на площину. Ось він. Переходимо до завдання. Номер 36.3 з вашого підручника. Читаємо. Із точки М до площини проведено перпендикуляр МА та похилу МВ, яка утворює з площиною кут Фі. Наша похила не є перпендикулярною до площини, тому це третій випадок. Кут між прямою та площиною – це кут між прямою та її проекцією. Тобто в нашому випадку кут між похилою і площиною – це кут між похилою та її проекцією. Ось він, фі. І нам в першому завданні потрібно знайти проекцію БА, якщо відстань від точки М до площини дорівнює D. Відстань – це і є наш перпендикуляр. Тобто МА дорівнює D. Отже, в нас тут D, тут знак питання, і єдине, що відомо, це кут Фі, так? Отже, для того, щоб знайти BA, так, це наша проекція, це катет в прямокутному трикутнику, і MA, це катет прямокутного трикутника, то якщо в нас відомі два катети, то функцію яку ми знаємо, так? Тангенс. Тангенс Фі дорівнює відношенню протилежного катета, тобто МА, до прилеглого катета, до БА. Тангенс Фі дорівнює. МА у нас відоме, це Д. А БА невідоме, тому так і залишаємо. Звідси нам потрібно знайти БА. Можемо під тангенсом підписати одиничку і робимо навхрест. БА дорівнює D поділити на тангенс Фі. От і все. Отже, нашу проекцію ми з вами знайшли. Друге завдання. Читаємо. Похилу МБ, якщо її проекція на площину альфа дорівнює А. Отже, проекція похилої в цьому випадку в нас відоме БА, так? Воно дорівнює А. Отже, дивіться, в нас є кут Фі, прилеглий до нього катет і невідома гіпотенуза. Прилеглий катет, поділений на гіпотенузу, це косинус. Пишемо. Косинус Фі дорівнює прилеглий катет БА поділити на гіпотенузу, на БМ. Підставляємо. Косинус Фі дорівнює БА, у нас відоме, це А, а БМ невідоме. Робимо аналогічно, як і в попередньому випадку, навхрест. БМ дорівнює А поділити на косинус Фі. На домашнє вам потрібно виконати номер 36.4. Надсилайте ваші домашні. Па-па!